Брифінгу запрошую до слова народного депутата Сергія Лещенка та його гостя Андрія Героса. Доброго дня. Мене звати Андрій Герос, я голова Асоціації споживачів енергетики. На жаль, в передостанній робочий день минулого року відбулася така не дуже хороша подія. Національна комісія у сфері енергетики підвищила тарифи на електроенергію сумарно на 16%. Це буде в два етапи. З 1 січня близько 9,5% і ще понад 6% з 1 квітня. Це підвищення тарифів буде не для населення, але воно буде для непобутових споживачів. Це малий, середній, великий бізнес, бюджетні установи та організації. На превеликий жаль, найгірше в цьому підвищенні в тому, що від нього немає користі, тому що фактично основна причина для підвищення тарифів – це є вже відома формула «Роттердам плюс». І, власне, вугілля в наших тарифах тепер буде закладатися вже по ціні 2500 гривень. Хоча ще в 2015 році воно закладалося по 1100 гривень, тобто приріст за два роки склав 130%. Теплова генерація отримує додатково понад 12 мільярдів гривень, з них додатково 10 мільярдів гривень отримує компанія ДТЕК Ріната Ахметова. Споживачі електричної енергії, малий бізнес, середній бізнес отримує вже тарифи вищі, аніж у більшості країн Європи. І це є дуже велика проблема. В нас в Луганській області є найвищі тарифи в Україні для бізнесу. І, на превеликий жаль, для такої проблемної прифронтової області мала би бути якась підтримка. А внаслідок таких рішень є фактично найвищі тарифи на електроенергію в Україні. Високими тарифи також будуть в слаборозвинутих, неіндустріальних, депресивних регіонах. Чернігівська, Сумська область, Рівненська область, Закарпатська, Тернопільська, Вінницька, Житомирська – це ті області, які отримують найвищі тарифи. Ми були на цьому засіданні комісії, пробували донести до голови комісії Дмитра Вовка щодо необґрунтованості таких рішень. Проте, на жаль, якогось результату не було. Я сподіваюся, що тоді буде продовження певних юридичних процесів з приводу того, щоб таких необґрунтованих і несправедливих рішень не допускати. Дякую. Дякую, шановна Україна. Так, справді, наприкінці минулого року, коли вже парламент розійшовся на зимові канікули, коли вже уряд не засідав і коли вже більшість українців мали новорічний настрій, зібрався державний регулятор енергетики НКРЕКП, який ухвалив рішення, яке має за собою 10 мільярдів в конкретно кишені одного олігарха Ріната Ахметова, а також його тіньових партнерів. Це було рішення, яке ухвалювали в тиші вже новорічних свят. Для того, щоб це рішення ухвалили, всупереч тому, що ми тут приймали якісь закони про прозорість державного регулятора енергетики, президент одноосібно призначив членів цього регулятора НКРЕКП з однією метою, щоб вони прийняли потрібне рішення про додаткові 10 мільярдів для пана Ахметова. Більше того, один з членів цього регулятора, який прийшов на робоче місце, він почав працювати в цьому органі за два дні до засідання. І коли ми разом з паном Андрієм, з іншими депутатами прийшли на це засідання регулятора, де вирішилась доля 10 мільярдів для Ахметова, ми запитували його: вам вистачило двох днів, щоб розібратися, за що ви голосуєте, які є обґрунтування цього рішення і так далі. Так от, навіть виявляєте, в присутності журналістів, на питання депутатів, керівник цього регулятора пан Вовк навіть заборонив йому відповідати, чи має він достатньо досвіду і фаху, щоб голосувати зараз за це рішення чи ні. Більше того, це рішення приймалося з однією метою, щоб ці 10 мільярдів потім в передвиборчий рік розподілити, щоб було за що ці гроші, за що проводити вибори, щоб за ці гроші ці вибори провести. Що відбувалося насправді? Насправді останні вже майже два роки в Україні діє корупційна змова під кодовою назвою «Роттердам плюс». Тому що саме начебто в Роттердамі відбувається закупівля вугілля або котування на біржі цього вугілля, яке потім спалюється в українських теплових електростанціях. Але насправді це вугілля з Роттердаму жодного разу не приїжджало в Україну. Туди ще й навіть транспортування з Роттердаму заклали в тариф.
це вугілля або внутрішнього видобутку, або імпортовано з окупованих територій через Росію, або, можливо, з інших територій, але ніколи з Роттердам воно не постачалося. Переважно це спосіб, щоб вкласти в тариф дороге вугілля, за яке платимо ми всі як споживачі, а реально там дешеве вугілля з тих самих шахт пана Ахметова, тому що минулого року ще більше збільшилось видобуток на його шахтах і ще менше видобувається державного вугілля. В такий спосіб отримуються гроші, які потім потрапляють в українську політику і в цю сесійну залу в якості політичних хабарів. Чому я це стверджую? Тому що починаючи з минулого, ще минулого року така собі інвестиційна компанія під назвою ICU скуповувала боргові зобов'язання Ахметова. Це були євробонди і його борги перед банками, як європейськими, так і російськими. Вони в своїх руках зібрали величезний пакет зобов'язань на суму, як кажуть, півмільярда доларів, коли вартість цих бумаг, цих паперів європейських бондів була 36% від номіналу. Зараз котування цих паперів 106%. Чому? Тому що стала дуже прибуткова теплова енергетика завдяки саме цій корупційній схемі «Роттердам Плюс», коли утворюється надзвичайний прибуток. І тримачі цих паперів отримують гроші за рахунок того, що є «Роттердам Плюс». В такий спосіб відбувається фактично легалізація хабаря найвищому керівництву держави за рахунок теплової енергетики. Потім ці гроші, я повторюся, потраплять в цю сесійну залу в якості підкупу виборців, в якості політичної реклами, в якості легалізації через весь виборчий процес, в тому числі з обрання чинного президента на другий термін. Друге, ви, напевне, чули, що під час зимових канікул вийшло гучне розслідування американо-катарської телекомпанії «Аль-Джазіра», тому що в неї є офіси в Нью-Йорку, це не тільки Катар, як нам намагаються представити, і вони показали, в який спосіб відбувалася легалізація грошей Януковича. Виявляється, що Янукович так само вкладався в цінні папери. І він це робив так само з використанням цієї самої компанії ICU. Тобто для одного президента легалізовували, тепер для іншого легалізовують. Більше того, для того, щоб цю тему знівелювати, останнім часом запускають різноманітні інформаційні провокації, щоб тільки зняти з порядку денного питання, а в який спосіб відбувається українська корупція. Нам відомо, що один з керівників цієї компанії, пан Пасенюк, уже виїхав до Лондона, перевіз туди свою родину, в тому числі з метою, щоб не потрапити під контроль Національного антикорупційного бюро, щоб не потрапити під розслідування, яке неминуче буде відбуватися щодо цієї корупційної змови. Тому що неможливо, щоб на очах всієї країни десятки мільярдів перекочовували в кишені одного олігарха, який, я переконаний, не отримав би такого зеленого світла, якби з ним президент Порошенко не був на одному боці, отримуючи так само свою корупційну, як це називають, чайові. Тому нами направлено звернення до Національного антикорупційного бюро з метою розслідування, як засідання, яке відбувалося перед Новим роком в НКРЄКП. І я, будучи на цьому засіданні, попереджав, що ми будемо вимагати, щоб НАБУ поставило крапку в цьому процесі. Нами так само направлено інше звернення, і ми через публічний розголос повідомляємо вам, як українським виборцям, за рахунок чого будуть йти на наступні вибори нині правляча корумпована верхівка, і за рахунок чого вони будуть намагатися і далі заробляти на кожному з нас, на нас, як на громадянах, так і споживачах електроенергії. І ми свою боротьбу не зупинимо, ми будемо і далі робити все можливе, щоб ця корупційна змова була зруйнована. Дякую за увагу і закликаю вас дуже уважно цю інформацію переслухати, передивитися і розказати родичам, знайомим. Ви не почуєте цього на центральних телеканалах, тому що вони домовились, щоб ця інформація не потрапляла на провідні медіа, щоб українські виборці не робили свого вибору, усвідомлюючи, якою корупцією займається нині правлячий президент. Дякую за увагу, поширюйте цю інформацію, а ми будемо далі боротися. До побачення.